Львова, Одессы, Николаева, куда угодно, их, естественно, нет. Вы заходите на сайт Укрзалезницы, за вашим напрямком не найдено квитки. И вот что делать в этой ситуации, нам сейчас расскажет Александр, как их команда решает проблему с билетами. Видите, у них даже кликер работает. Доброго дня. Мене звати Олександр. Я автор проекту «Е-квиток». Ми розробляємо комплексне рішення для підвищення ефективності електронних сервісів для пасажирів. Як відомо, що пасажирські та приміські перевезення для Укрзалізниці є основним джерелом їхніх збитків. Насправді вони збиткові, але про це не говорять. Причиною цього є застаріла модель комунікації з пасажирами, і ми цю проблему вирішуємо. Наша мета є підвищити ефективність продажу електронних квитків та супутніх послуг, пов'язаних з ними. Наш буст, наш поступ для національних операторів перевезень – це стимулювання попиту на квитки, зростання частки продажів електронних квитків, система зворотнього зв'язку із пасажирами, додаткові доходи від реклами та бігдата оптимізації їх продажу. Сумарний ефект на запровадження системи на національному масштабі сягає 500 мільйонів гривень за нашими оцінками. Для пасажирів ми додаємо послугу не просто придбання квитків, а також сервіс придбання квитків у квиток. Сервіс, який допоможе знайти квитка, якого немає, це бот-моніторинг квитків із автоматичним їх викупом. Елементи соціалізації, як твій чат-вагон тощо. І все це реалізовано у мобільному додатку із сучасними платіжними інструментами. Тепер проблема. Вчора у вас закінчилась стипендія, конче необхідно, потрібно їхати на південь, підтримати збірами університету з пляжного волейболу. Проте, як і квитків немає, і грошей немає, ми цю проблему вирішуємо. У нас є квиток, у нас є кредит. А тепер до нашого мобільного додатку. Як бачимо, наш прототип вже працює, він дозволяє вибрати потрібний поїзд, і якщо немає потрібного місця, ви вибираєте тип моніторингу квитків, вибираєте купе, викупаєте автоматично кредит, і якщо таких зацікавлень досить багато, ставити перегляд викупу для того, щоб бути першим у списку. І наш сервіс вам точно знайде квиток. Зараз ми знаходимося на першому етапі нашого розвитку. Наш MVP – це система продажу електронних квитків з функцією мікрокредитування. На наступному етапі ми його закінчимо до поточного року. Це мобільний сервіс із ботом бронювання та продажу супутніх сервісів. Проте основним і найбільш цінним елементом нашого проєкту є агентсько-реферальна система, яка дозволить разом з тим QR-кодом, який дійде у ваш електронний квиток, вам дозволить, наприклад, замовити таксі чи обрати готель в тому місці, куди ви подорожуєте. І вона може бути інтегрована до будь-яку систему продажу електронних квитків на Україні. І, по суті, бути інтегратором зазначених сервісів. Що потрібно для того, щоб зробити продаж електронних квитків більш ефективною? Від операторів перевезень, наприклад, як Укрзалізниці, відкрити своє API для букінгу для тих, хто хоче продавати їхні квитки і не брати в це комісії, як ми, наприклад. Дати доступ до їхніх програм лояльності із можливістю таргетування реклами, щоб більш точно показати, що потрібно вашому клієнту. Для цього потрібно їм розробнути сучасну систему лояльності і мати гнучкі тарифи. Зі своєї сторони ми розробляємо хмарний бекенд, два мобільних додатки. І для цього нам на другому етапі нашого розвитку необхідно певний обсяг інвестицій. Тепер це наша команда. Я відповідаю як автор даної ідеї та командник відділу, як iOS-розробник, а також волонтери інкубатору 1991. Також у нас є домовленість з сервіс-провайдером RailwayBot, який відповідає за моніторинг квитків на Укрзалізниці, працюючий сервіс. U-Ticket – це агрегатор продажу будь-яких квитків на території України. І фінансова компанія, яка дозволяє
придбати квиток в розстрочку. І ми є резидентами інкубатору 1991. Дякую. Питання? Будь ласка. Не хватило трекшена, что уже что-то протестировали, продали кому-то что-то. Уже партнеры есть? MVP? MVP. За какой период часа вы его сделали? 20 дней. Мы месяц чекали опіру только в залізниці и вимушені были сделать на комерційному супагенті. Але тепер у нас є конкурентна перевага. Наша EP дозволяє продавати авіа і автобусні квитки. Отлично. То есть у вас уже можно зайти и купить. Так, да, ну власне це працююча програмка. Вона шукає квитки, можете взяти грому. Правда, ну вибачте, не тільки на айфоні. У мене Android. Ну тобто гроші на айфон є, а от на квиток немає. Ну, потрібні інвестиції для Android. Ну, насправді це дуже популярно в світі, в Америці, зокрема, кредити для авіаквитків. Я думаю, що вам є куди рости. Так, насправді аналогів в Україні продажу квитків, особливо авіа, немає. Тому ми можемо бути першими. Тому що в інших країнах СНД, в Європі і так само в Сполучених Штатах такі сервіси вже є. Тобто наступного разу, коли у мене буде квиток, я буду бачити квиток, потрібну мені країну за $20, і у мене їх не буде на карті, я зможу вам скористатися. Так. У нас завжди є квиток, у нас є кредит. Супер, будь ласка, питання. На початку ви назвали 500 мільйонів прибутку. Я хотів знати, з чого вона складається, звідки вона взята, це за рахунок реклами і кому це прибуток? Дивіться, ну, ми під час інкубації, наш проєкт називався «Derevenue Boost», ми прорахували всю фінансову звітність «Суперзалізниці», я як кандидат економічних наук, потрапив на це досить великий обсяг часу. І проаналізував всі їхні елементи і моменти, де вони можуть збільшити свою дохідність. Тому що загальний терновер «Укрзалізниці» – це 50 мільярдів, 7 мільярдів – це пасажирські перевезення, і вони дають 50% їхнього збитку. При біг-дата оптимізації продажів квитків і таргетуванні їх, при, наприклад, комбінованих продажах, при розсилці і акційних поширенні акційної інформації, те, що роблять авіакомпанії, можна без проблем збільшити обсяг заповненості вагонів і відповідно на 5% збільшити продаж квитків «Укрзалізниці», і це дасть 350 мільйонів приросту, тому що не 7 мільярдів. Тобто на 5% збільшити обсяг продажу квитків можна. Далі. «Укрзалізниця» продає 47 мільйонів квитків в рік. 17 з яких вони продають в електронному вигляді. Хтось крім QR-коду отримав якусь рекламу з цим квитком, або активну ссылку замовити таксі або Uber. А це 10 гривень. Якщо приблизно хоча б 20% буде користуватися такими послугами, це досить великі доходи від реклами і інших послуг, які лежать під ногами нашого національного оператора, і вони ними не користуються. Вони досить великі і можуть це підхопити. Такі оператори, як Автолюкс, там Bus4UA, вони пробують це робити, але в них не така велика кількість квитків, яка продається. Лоукости це вже роблять всі. Вони присутні на глобальному ринку. Супер, я думаю, що на питання відповіли. Ми запрошуємо, дякуємо проєкту «Є квиток, є